Серед головних складових успішної громади є наявність розвинутої транспортної інфраструктури, капітально відремонтована дорога відтепер і в селі Бороняво. Проблема доріг є практично у всьому нашому Хустському районі та й майже у всій Закарпатській області. Але чомусь тут, коли я балотувався, більше всього люди вимагали зробити дорогу. І це вдалося на протязі 2018-2019 року. Можу сказати, що майже вдалося вже на 99%. Це дорога загального користування, дорога місцевого значення. І тут був проєкт на 21 мільйон 800 тисяч гривень, із яких на даний час вже майже на 90% роботи вже зробилися. От зараз бачимо вже майже один із завершальних етапів. От, і це надзвичайно приємно. Це командна робота багатьох моїх колег, за що їм хочу всім подякувати. Транспортні проблеми потрібно вирішувати комплексно та поетапно, переконаний обласний депутат, адже ця дорога потребувала залучення багатьох джерел фінансування. Що би ти не робив, якщо ти робиш це з командою друзів, однодумців, депутатів, колег, то це вдається робити. Якщо це робиш сам, і взагалі я таких проєктів не знаю, де людина може сама реалізувати все, що задумано. У нас робота командна. У нас є колега-депутати, як з районної ради, так і Верховної Ради. От, і нам це вдається тільки разом. Місцеві тішаться, що завдяки спільній роботі команди, яка переймається проблемними питаннями громад району, вдається реалізовувати важливі проекти.